Трази ліпить. Але якимось таким тоном, як димав у носі поліпи. Чуваки, ну чо такое? Хто свистел в натурі? Стоять сержант з лейтенантом, бліді та похмурі. Лейтенант насмілився врешті. Не я, нам не гоже. А той сержант, яка смикнувся, а хто, що я може? І тут Слійко запорожця в кулак пальці стиснув. Віддавайте права, хлопці, бо скажу, хто стиснув. Я хочу, щоб ви всі звернулися до наших правоохоронних органів, щоб вони не зупиняли наш європейський майдан, а зупиняли тих, хто зараз чинить проти свавілля, проти нашого народу. І за це їм буде честь і хвала. Так? Так! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Молодці! Я зараз користуючись нагодою, хочу привітати свого сина, якого нещодавно в день народження, йому виповнилося за 10 років. І я хочу так, як всі батьки, побажати йому одного, щоб він здоровий ріс у європейській Україні, де в корупції, на многі і благі літа. Слава Україні! І вам дякую! Прекрасна говорезка! А ми зігріваємося далі! Ну що, друзі, давайте робити якісь рухи разом. Давайте. Раз, два.
Ми найкращі! Ми! Ми! Найкращі! Ми! Найкращі! Майдан найкращий! Найкращі люди! Найкращий народ українці! Подаруйте оплески один одному! Ви найкращі! Нехай на обличчі кожного з вас розсвітають посмішки, бо від посмішок стає ще тепліше. Друзі, у нас ще одна гуморисочка зараз. І знову до нас Роман вийшов зі Стрійщини. Привітаємо його. Пане Роман Кумельник, тримайте мікрофон і давайте ще одну гуморисочку. Послухайте. Сьогодні був борт, ми дивилися, як у Зілков, я перепрошую, Усик сьогодні виграв. Я думаю, що ту владу ми також нокаутуємо, так? А я вам хочу сказати, як я бився з каратистом. Навіть собі люди добрі не міг уявити, що я буду з каратистом японським сіпити. А було то дуже просто. Їхав раз в вагоні, їхали знову спортсмени, здорові як коні. Цілу добу їли, пили, мене пригощали, а перед самим Борисполем спати полягали. Зрання тренер усіх буде. Вставайте, лайтаки! За 5 хвилин вирушає літак до Осаки. Відомості підоймили, очі пролупили, якби була бочка з пивом з Осаки допили. Відомості підоймили, речі поскладали і поволі у той літак не доплендикали. Аж коли я у літаку паском прив'язався, аж тоді про жінку свою нагадався. Замість того, аби бути файно жінкою в хаті, та де там, мусиш бути в Японії, на чемпіонаті. Прощавайте, суверенні, менші їжте й пийте. А ти, жінко, з діточками мені відпочити. Лиш ми сіли у Осаці, ще й не відпочили, як змагання з карате зразу і зачало. І тут ніхто нічого не говорить, ніхто не питає. А два тренери мене у зал випихають. Передумовлю, як і шкварок босоногий скаче.
сорочені, підв'язані і вбили в гачок. В мене теж такі гачі під штанами були. То я штани до догини, а ті всі здригнули. Та не встиг я ліву штанку до кінця здригнути, як той шкваро копнив ямку, не дав удихнутись. У мене тіло затряслося, а лють така і взяла, що я б його пробив насквозь, якби полетіла. Але то я понятко ще не розуміє, як зверещетно все горло, по ребрах як гріє, то по шиї, то по плечу, то нижче, то вище. Суддя дивить і на бійку, і гадє не свище. Лупить мене той каратик, як стару кобилу. Ну що вже я хлоп горобить, а стою на силу? Ну, думаю, аби я це лише й витримав, а він промахнувся. То де би він в моїх руках, як той дріб гнувся? І я глиб, його жовта п'єта в мене під очима. Як я вхопив ту п'єту з білими гачима, тепер ти, каратику, будеш у моїй шкірі. Зараз я типу українське зроблю харакірі. Як зачав я тим японцям повітрі мотати, залі вихор зміявся, трибуни всі встали, а два тренери цілі часу свистки свистали. Свищіть тобі хочу пальці, що маєте сили. Як він мене бив по шиї, ви тоді мовчили? Чую, мені ті щось уже світ крутить, не стає вже духу. Та я зі спер на японці, слабого гемуху. Та й перегнув на коліно, щита рита й тана, будеш знати макатапо нашого Івана. Та й показав, як тупака у нас хлопці б'ються. Так що трісли його гачі, щоб йому нос буття. Ледве мене від японці тогди відорвали. А ті тренери його три дні водою відливали. А що далі? О, цікавісті люди! Як хочете знати, то приходіть після перемоги до мене до хати. Слава Україні! Оце Роман молодець! Ваші обласки, Роман зі Стріщини, Львівська область! Молодчинка! Більше обласків! І дайте ще раз молодець! Дякую, Романе. Ну, а тепер приєднуйтесь і давайте разом з людьми трошки зігріємось. Я хочу сказати, дорога громадо, я навіть не міг навіть мріяти про таку сцену, як тут. Але мрії здійснюються. Тільки треба вірити. Вірте в нашу перемогу і вона обов'язково буде. Слава Україні! Слава нації! Щиро дякуємо, пане Романе! Дайте музику голосніше, хлопці! Дайте музику голосніше і... Ще більше рухів! Ще більше посмішок! Ще більше настрою! Я не хочу, щоб сьогодні було тепло. Я хочу, щоб там серед народу було гаряче! Краще в рейсі діжеї! З кращою музикою! Ну що, друзі, хіба ви знаєте, як зараз у нас працює молодь? Молодь надсучасна, вони пишуть саме таку музику, і сьогодні вони на Майдані дарують її вам, щоб ми зараз з вами зігрілися. Разом, давайте рухатися в одному темпі. Один, давайте з нами. Рухаємось. Один, шаг, крокуємо. Шанс, коли можна звернутися з діджеєм до величезного натовпу бадьорих людей цього ранку і представити треки, які були написані сьогодні ввечері. Саме та людина, яка знаходиться зараз за пультом, саме сьогодні написала цю композицію. I'm not afraid.
стрибками. Давайте розстрибаємо, друзі. Оп, оп, оп. Догори, разом. Догори, разом. Догори, разом. Догори, разом. Догори. Майдан, ми витримаємо все! Грімось, грімось, грімось! Руки до гори, оплески! Грімо свої долоні! Хай весь світ знає! Майдан не спить! Перемога тут! Слава Україні! Слава!
вітання від хлопця, який стоїть вже другий тиждень на варті. Він тут в охороні стоїть другий тиждень, його два тижні не бачила дружина. А сьогодні в неї день народження. І прекрас Петро вітає Христину Молончак з днем народження і каже: люблю, цілую, вибач, що не вдома. Так, ми хотіли би, багато з нас хотіли би, звісно, бути з рідними, вдома, бути з коханими, з дітьми, з батьками. Але сьогодні в нас є вища мета для того, щоб ви у коханих, у рідних, у дітей і у батьків був дім, і щоб їм там жилося добре. Для цього ми стоїмо тут. І ми вистоїмо! Ми вистоїмо! Нас лишилося ще кілька хвилин до гімну. І ми, мені здається, такі ще ніколи не були розігріті, як зараз. То все завдячуючи спільноті київських українських діджеїв. Ці відомі митці, музиканти, не лише в Україні, а й за кордоном. Давайте скажемо їм: молодці! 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 Ви найкращі, друзі! Ми найкращі! Слава Україні!